Мої вітання усім з Різдвом Христовим кожного глядача 12-го каналу. Тож, поки в Україні триває період різдвяно-новорічних свят, команда проекту «На тижні» вирішила зібрати усі зміни, які вже стартували від 1 січня 2022 року, і ці зміни будуть стосуватися кожного із нас. Тож, наскільки збільшилися пенсії, як це вплине на субсидії, як змінилися водійські посвідчення, ну і кому потрібно йти вже по третю дозу вакцини від коронавірусу? Усе це і не тільки. За 60 хвилин, які ми проведемо разом на 12-му каналі, мене звати Ірина Кудря, і сьогодні про таке. Чи буде дорогим різдвяний стіл? Як підприємці працюють із касовими апаратами? Хто отримає надбавки до пенсій? Що зміниться у водійських посвідченнях в новому році? Першою на світ 2022 року у пологовому будинку Луцька з'явилася дівчинка. Тож, розпочнемо випуск «На тижні» із приємних новин у родинах українців. За рік минулий наша нація поповнилася на понад 265 тисяч малесеньких українців. Однак це на 5% менше, ніж середньостатистичні показники. Тому, попри такі цифри, Україні все ж таки загрожує демографічна криза. Ну, але не таким родинам, які ви побачите далі. Поліні кілька годин, а її вага 2 кілограми 800 грам. Це перша дівчинка, яка народилася цього року у Луцькому пологовому будинку. Мама розповідає, це було несподівано. Родиною провели старий рік і збиралися зустрічати новий. А я ще думаю, послухаю привітання ж нашого президента. Але не вийшло. 12:30 такий щілчок, що вже треба їхати в роддом. Пологи розпочалися о півночі. Народилася Поліна о 7:10 ранку. Анна каже, це найкращий подарунок на Новий рік. Клубочок щастя, що ж відчуваєш. Вже кажу, навіть і болі ніякої, бо спочатку то, звичайно, це... Ну, всі знають, що це така боль, а зараз то вже якось і все пройшло, і нічого практично і не болить. Пологовий будинок – місце, де немає вихідних. 1 січня чи не у всіх родзалах – породіллі. Це добре там? Так, тільки підбирали вже ближче до кінця. Ближче до, вже скоро жінка теж народить. Марта стала мамою 1 січня об 11:30. Її маля народилося другим. Пологи планували 16 січня, але син, кажуть, вирішив по-своєму. Назвали хлопчика Тимуром. Коли його вперше побачили, він так плакав. І похожий на чоловіка. Чиста копія. Тато каже, до цього дня готувався. Легенький шок просто. Новорічні ночі у пологовому будинку, розповідає директор, бувають різні. Народжують і за 5 хвилин до Нового року, і коли на годинниках нулі. До слова, цікаві пологи трапилися у сусідньому перинатальному центрі. 31 грудня жінка народила хлопчика у приймальному відділенні. Мабуть, на психологічному рівні і вагітної жінки, ну, мабуть, ті роди самі і не відбуваються там 0-0-2 хвилини, а знову ж приїжджають і в 3, і в 4, і в 5 годин, і знову ж успішно народжують вже цей перший новорічний святковий день. У Луцькому пологовому будинку є добра традиція – робити подарунки хлопчику і дівчинці, які народилися першими в новому році. Цьогоріч це універсальні візки та автокрісла. Хочеться якісь цікаві започаткувати новинки, або якісь промоції, або просто крім того, що ми надаємо допомогу і лікарську, і професійну, хочеться ще якимось чином робити те добро. За інформацією директора пологового, 1 січня 2022 року заплановане народження ще мінімум 5 діток. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. У 2022 році на народження дитини держава буде платити 50 тисяч гривень. Також ще у цьому році, чи не в останні, українські родини, в яких є поповнення, зможуть скористатися такою послугою, як пакунок малюка. І це в середньому 6,5 тисяч гривень. Про ці та інші зміни ми матимемо нагоду розпитати у Вікторії Майбороди. Вона директорка департаменту соцполітики Луцької міської ради. І це сьогодні вже буде у випуску проекту «На тижні», тож не перемикайте. Ну, а є ще й інші зміни. Вони здебільшого відносяться до підприємців. Отож, мітинги, акції протесту і вимоги, пригадуєте, відтермінувати касові апарати. Усе це було під стінами парламенту у минулому році. Але від 1 січня цього року підприємці 2, 3 і 4 групи мусять купити або спеціальну програму, або ж касовий апарат –
Змін про відтермінування касових апаратів не відбулося. Тож поки одні підприємці вчаться працювати по-білому і чисто сплачують усі податки, інші думають, коли і як зібратися на черговий мітинг, аби вимагати змін. Адже, погодьтеся, працювати бізнесу в період кризи і високих тарифів нелегко. Від 1 січня усі підприємці 1, 2 та 4 групи прокинулися із нововведеннями. Тепер, аби працювати, потрібно встановити спеціальну програму або ж купити касовий апарат. Ну а ми спробуємо придбати каву і побачити цей справжній фіксальний чек, ну і чи сплачуються з нього податки. Доброго ранку. Доброго ранку. Нам, будь ласка, одне капучино, обов'язково чек і один еклер. Добре. Бариста Єва обирає на планшеті найменування товару і готується провести операцію. Тепер на кожну продану позицію має бути окремий документ. Насправді це QR-код, в якому дані про нашу каву. Скануємо. А ось бачимо повністю. Повністю бачимо годину, час підприємця, хто працює і зміна, якої людина друкувала нам цей чек, ну і повністю вартість. Ось. За допомогою такого гаджета можна все перевірити. У цій кав'ярні розрахункові операції здійснюють за допомогою спеціальної програми. Держава пропонує підприємцеві на вибір – або купити касовий апарат, або ж забезпечити обслуговування магазину чи кав'ярні в смартфоні із програмним РРО – реєстратором розрахункових операцій. Ми працюємо близько місяця десь. Я б не сказала, що це дуже складно. Спочатку було важко звикнути, але потім… Час проходить і ми звикаємо. Якщо потрібно, ми можемо показати цей чек для достовірності, що ось товар був вибитий, все пройшло і податок з нього сплачений. Операцію за свою каву зберігаємо на телефоні або просимо паперовий варіант чека чи надісланий поштою. Орієнтовна вартість віртуального касового апарата із програмою 500 гривень щомісяця. У цій кав'ярні до нововведень готувались. Програмне забезпечення ми впровадили ще за місяць до того, як воно стало обов'язковим. Це я спеціально зробив для того, щоб прийшла час апробації. Тепер, коли програма вмикається, тобто починається робочий день, кожен працівник входить під своїм логіном. Відповідно, це фіксація відбувається в податковій. Із початку року кількість кас у смартфоні збільшилася вдвічі по всій Україні. Чого не скажеш про звичайні касові апарати. Їх купити не так легко і не так дешево. Однак у медалі дві сторони. Через масове використання програм для розрахунків сервери ДПС виснуть. Бувають збої, насправді бувають збої, якось було ще півдня вона не працювала, але це швидше за все в товар типу можна вибивати, але не можна закрити рахуночок. Зрозуміло, що в звітний період, коли йде великий масштаб наплив на сервера Державної податкової служби, можуть бути збої. Однак ми розуміємо, що програмний реєстратор розрахункових операцій має бути обов'язково інтернет. Чеки можна формувати, і коли стабілізується вже отримання інформації, вони автоматично будуть зараховані на сайти Державної податкової служби. Запитаєте, а як же працювати чисто і прозоро підприємцям у селі, де немає інтернету? Наприклад, торгівля в селах, вона передбачає не застосування касових апаратів, при цьому вони зобов'язані застосовувати книги обліку розрахункових операцій і видавати розрахункові квитанції. Такий спосіб можливий. Але як альтернатив... Це без інтернету можна робити, так розумію? Це ведеться в паперових носіях, можна ввести в електронному вигляді на комп'ютері цю книгу. Купити книгу чи ні, а ось 20 тисяч гривень як мінімум пропонують заплатити підприємцям торгових точок за касові апарати для торгівлі. Ось ціна, пакет стандарт 20 тисяч, додаткові послуги, обладнання, підключення, ось воно все є. Олександр Новак брав участь в акціях протесту в Києві. 2020 року разом із ФОПами вимагав відтермінувати введення касових апаратів. Це зробили всього разу з терміном до 1 січня 2022 року. Внесені зміни в парламенті не були проголосовані. На думку підприємця, штрафи, дороге обладнання та обслуговування програм – непідйомне для ФОПів період кризи. Коли прийшли, пояснювали старшим підприємцям, вони просто дивляться з квадратними очима, вони не знають, як вони будуть з ним працювати. Бухгалтера багато відмовляється вести РРО, тому що каже, це відповідальність на нас, штрафи великі, ми не беремося за це.
А боятися є чого, якщо місячна звітність не зійдеться із кількістю розрахунків, підприємець заплатить штраф. Санкції можуть сягати 100% від вартості товарів. Оскільки в Україні продовжений карантинний період і він триває до 1 квітня 2022 року, накладається мораторій на проведення фактичних перевірок, які саме і перевіряють дотримання касової дисципліни. Від 1 квітня ті, хто не підготує свій бізнес до прозорості, може зачинитися. Як це зробив Олександр з одним зі своїх магазинів у торговому центрі. Чоловік каже, якщо влада не почує їх вимог, будуть їхати під стіни парламенту на черговий страйк. Ми 25-го при першому пленарному засіданні Верховної Ради, вся Україна, всі підприємці, всі ФОПи, мікробізнес, це малий самий бізнес, щоб вижити в таких самих умовах, тому що зараз енергетична криза. Ціни на газ, на все пішли, ну, ми просто на межі з тими коронавірусами. Ми збираємося всі їхати 25-ї на акцію протесту. Низка політичних сил вже внесли законопроекти, які спрощують систему оподаткування. Їх розгляд може відбутися першого пленарного тижня цього року. А поки одні збираються страйкувати проти касових апаратів, інші вчаться працювати в нових умовах ринку, які диктує держава. До слова, більшість європейських країн уже давно перейшли на фіксацію своїх покупок. Ірина Кудрія, Василь Марищук, 12 канал. Підприємці мріють працювати за спрощеною системою оподаткування, ну а пенсіонери України мріють про пенсію хоча б у 8-10 тисяч гривень. Але поки мінімальна пенсія в Україні – це 1934 гривні. Цього року також зросли пенсії для чорнобильців і тим, кому за 60, підвищення становить 9%. Моя колега у проєкті на тижні перевіряла, як і наскільки зміняться пенсії і чому для декого вони, ну, вкрай мізерні. Пенсії – болюча тема для більшості українців, адже мінімальні виплати майже у 2 тисячі гривень аж ніяк не забезпечують комфортного життя пенсіонерам. Лучанин Валентин отримує трохи більше 2 тисяч, з них майже половину несе до аптеки. Саме такі у нього, каже, прогулянки, бо без ліків нині ніяк, хоч і по кишені вони б'ють добряче. Мені вже восьмий десяток, куди мені без ліку? Работав я в вредних условиях, заработав пенсію вредну. Вот. І це все зараз сказується на здоров'ї. То живе, чоловік каже, фактично від пенсії до пенсії. Квартплата найбільша, аптека. Вот. Ну, а остальное, що залишиться, то йде на їду. А куда-то пойти в кіно или куда-то в театр, или да, это вообще. Махнути рукою і важко зітхнути – це все, кажуть лучани, що лишається з такими пенсіями. Лучанка Наталія розповідає, має близько 40 років педагогічного стажу. І отримує за це 3,5 тисячі гривень. Субсидії немає, тож доводиться багато в чому себе обмежувати. Отримала пенсію, плачу комуналку, щоб не було ніяких боргів. Далі йду в аптеку, тому що постійно на ліках сижу. От в мене щитовидка хвора і так захворювання всякі. А решта вже розподіляю, як вдасться. Про себе що там говорити? Одяг чи взуття доношуємо, доживаємо. Важко, дуже важко, ще в наші часи. Все дорожає, лікарство дорожає, все. У 2022 році українським пенсіонерам обіцяють значні надбавки. Зокрема, вже з січня більше матимуть чорнобильці. Втім, лише ті, хто отримали інвалідність під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Ми перерахували автоматично з 1 січня пенсії 212 таким особам. Середнє підвищення розміру їхньої пенсійної виплати склало 3402 гривні 10 копійок. Доплати залежатимуть від групи інвалідності. Для першої пенсія тепер буде понад 14 тисяч гривень, для другої – понад 9, і для третьої – близько 7 тисяч гривень. Крім того, у січні на 9% від розміру пенсії підвищать виплати для жінок віком понад 60 років. У березні також традиційно проіндексують пенсії. На який буде коефіцієнт індексуватися, ми цього не знаємо. Це виводиться, коли вже буде за 12 місяців одержана заробітна плата. Ну, середня заробітна плата по Україні за минулий рік буде отримана повністю пенсійним фондом. Ну і, власне, тоді Кабінету міністрів буде визначено коефіцієнт індексації, на який, власне, буде осучаснюватися пенсія.
Перерахують і щомісячні доплати для пенсіонерів старшого віку. Люди від 80 років і більше будуть отримувати щомісячну доплату до пенсії 500 гривень. Пенсіонери віком 75-80 років – 400. Таким особам кожного місяця з моменту досягнення цього віку 65-75-80 проводяться відповідні перерахунки. Також у квітні цього року перерахують пенсії для працюючих пенсіонерів, враховуючи стаж роботи та чинну зарплату. Плюс у липні знову зросте прожитковий мінімум. Тож влітку мінімальна пенсія має зрости до 2027 гривень, а у грудні – до майже 3000. Ми розпитали у волинян, скільки, на їх думку, має бути щомісячна пенсія, аби старші люди почувалися комфортно, а не зводили кінці з кінцями. Ну, 5 чи 6 хоча б, то не комфортно, а з 10-15. От я вам правду кажу, бо я пенсіонерка теж. Я отримую 1934, це і хожу на роботу. Щоб більш-менш, отак, більш-менш, це як мінімум 10 штук має бути. Це як мінімум 10 тисяч. Тоді людина хоч, по-перше, при цих комунальних послугах, по тому всьому. Якщо б от я отримувала 1008, мені би вистачало, я ще внукам допомагала б, зекономила б, чесно вам кажу. А так, якби не діти, якби не їхня допомога, я не знаю, як би я вижила. Волиняни додають, наразі у краще майбутнє і значне підвищення пенсій вірять неохоче. Все ж сподіваються на краще. Ангеліна Гущина, Дмитро Сердюк, 12 канал. Отож, на продовження, все, що стосується не тільки змін у водійських правах, ну і зрештою у пенсіях, ну і інші соціальні виплати. Що зміниться і в субсидіях, зокрема, маємо нагоду розпитати у людини, яка знає про це значно більше. У нашій студії 12 каналу Вікторія Майборода, директорка департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Мої вітання вам з Новим роком, пані Вікторія. Доброго дня, з Новим роком. Дякую. Ви знаєте, дійсно, Новий рік приніс дуже багато змін. І от те, що стосується навіть 12 різних змін по пенсіях. Знову ж таки, маємо прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, яка зросла. І інші такі зміни, які впливають безпосередньо і на роботу департаменту. Що змінилося у вас? На які цифри от сьогодні ви рівняєтеся, що зміниться ось навіть в різних виплатах, які будуть ініціюватися департаментом соцполітики? Безумовно, щороку найголовнішим законом для нас є закон про державний бюджет, ну а потім вже про бюджет нашої Луцької міської територіальної громади. І саме в законі про державний бюджет чітко зазначені прожитковий мінімум, який буде застосовуватися протягом цілого року, як він буде змінюватися відповідно зі зміною прожиткового мінімуму, змінюються і ті виплати, які ми нараховуємо в кінцевому результаті, виплачуємо сім'ям і людям, які цього потребують. Отже, із зростанням прожиткового мінімуму зростає і сума виплат, саме допомог, які будуть призначатися в 2022 році. От ви знаєте, одразу дивлюся такі цифри, можливо, зараз ми так всі їх одразу не запам'ятаємо, 2481 гривня – це прожитковий мінімум, який зріс у грудні, це йдеться про працездатні. Люди, які є працездатною категорією, хоча для кожної категорії він є окремо свій. Він є окремо свій, окремо є для непрацездатних громадян, є окремо для дітей, і то для дітей відповідного віку, поділяється для дітей до 6 років, від 6 років. Тобто на це все при призначенні допомоги ми звертаємо увагу в першу чергу і орієнтуємося саме на ці цифри для того, щоб правильно призначити допомогу людям. Ось зараз будемо говорити про субсидії. Наскільки ось цей момент, що ми маємо зріст прожиткового мінімуму, вплине на зменшення або ж навпаки збільшення суми субсидії? Як вираховується ця формула? Якщо ми говоримо про ту субсидію, яка призначена на опалювальний період, а призначена вона в жовтні місяця, то Опалювальний період 21-го і 22-го року автоматично, так? Це зростання не принесе змін саме на призначену вже субсидію на цей опалювальний період. Так воно буде в подальшому на перепризначення або на нові призначення субсидій впливати, безумовно, тому що буде змінюватися дохід саме домогосподарств, тому і відповідно будуть іти зміни при нарахуванні субсидій. Якщо ж ми говоримо, як я вже кажу, про призначену субсидію, то на сьогодні воно не впливає. Люди як отримували субсидію, так отримуватимуть і надалі, і звертатися абсолютно не потрібно при
збільшення прожиткового мінімуму або мінімальної зарплати. А от, до речі, чи вже одразу від 1 грудня, коли ініціювали зміни, почали до вас телефонувати і запитувати, а що зміниться? А раптом, знаєте, там в мене заберуть якийсь відсоток, тому що в мене зросла мінімалка і зріс прожитковий мінімум. Люди ж хвилюються за кромні гроші. Дуже багато дзвінків. Крім того, ми провели таку телефонну гарячу лінію. Я зразу хочу її озвучити. 281-300. Можна звертатися. Так, можна звертатися по будь-яких питаннях, і ми радо надамо відповідь. А що стосується зміни і мінімальної заробітної плати, так, були дзвінки, але більше того, дзвінки стосувалися саме тих змін, які відбулися в грудні по призначенню субсидій. Змін не дуже багато, але вони, на мою думку, є суттєвими. В першу чергу це стосується тих домогосподарств, які отримали за бюджетні кошти, як державного бюджету, так і міського бюджету, житло. Тут є і учасники АТО, і діти-сироти, і інші категорії громадян. Раніше війни, афганці, були чорнобильці, хто отримував соціальне житло, правда? Так. Навіть до цих змін люди не мали права протягом року при отриманні такого житла звертатися за призначенням субсидій. Знову ж таки, при проведенні цих змін це житло не рахується в дохід, і можна подавати з першого дня отримання цього житла, подавати на призначення субсидії. Тобто відмови однозначно не буде. Крім того, щодо транспортних засобів відбулися зміни. Раніше враховувалися мотоцикли, які мали менше 5 років від моменту випуску. Сьогодні вони теж враховуються, але якщо такий мотоцикл коштує менше як 24 тисячі, то на призначення субсидій впливу вже він мати не буде. Крім того, те, що стосується отриманих у спадок, нерухомості, отриманої у спадок. Раніше вона впливала на отримання субсидій, сьогодні питання повернулося зовсім в іншу сторону і впливати на призначення субсидій житло або інша нерухомість, отримана у спадок, не буде. Ось такі моменти, це ті ще зміни, які є якраз. Так, це ті зміни, які відбулися в грудні. Але я от одразу запитаю, от 24 тисячі, якщо мотоцикл або ломбард вартує менше, він не буде впливати на розмір субсидій. Так. Якщо домогосподарство або родина має ось такий мотоцикл в своєму користуванні, хто визначає вартість? Це експертиза має бути? Так, безумовно. Вартість визначається експертом і зазначена в реєстрі МРЕО. Інформацію можна отримати, доступ у нас є до цієї інформації. Тобто, якщо людина в декларації зазначає недостовірну інформацію щодо вартості придбаного мотоцикла, то в подальшому воно перевіряється однозначно і в разі недостовірної інформації буде нарахована переплата, яка в подальшому буде обов'язково отримана, так як це є бюджетні кошти. Як часто телефонують і кажуть, ви знаєте, я там здійснив покупку або купив квартиру, а чи маю я право на субсидію? Бувають такі дзвінки? Так, дзвінки бувають, вже люди навчені, оскільки бояться вже помилитися. Вже бояться помилитися і вже зважують кожен крок при заповненні декларації. Скажімо так, перший час дуже важко було привчити людей, що в 30-денний термін вони обов'язково мають нас повідомити або про придбання чи транспортного засобу, чи будь-якого іншого, який вартує більше 50 тисяч, при зміні місця реєстрації, при зміні статусу, ну будь-які зміни, які впливають на призначення субсидії, люди повинні нам в 30-денний термін повідомляти. Раніше це було досить складно, але на сьогодні більш-менш вже ми привчили людей до того, що все це контролюється, і для того, щоб убезпечити себе від подальшого стягнення коштів,
Люди вже достатньо багато дзвонять, інформують, пишуть заяви, тому робота та, яка проводиться, вона проводиться не дарма і є позитивні результати тієї роботи. Ви сказали про те, що дійсно люди бояться повернути кошти назад до бюджету. Ви знаєте, дійсно взялися Міністерство фінансів, зокрема, і перевіряти, я так розумію, і витрати коштів на субсидії з державного бюджету, і те, наскільки вони правомірно пішли кожному домогосподарству. Так. Чи знайшли багато таких, хто був порушником? Знайшли дуже багато. На сьогодні за 2021 рік понад 2,5 мільйони тільки нараховано переплат. Із них на кінець року практично 980 тисяч вже повернуто до бюджету. Людей багато. Напевно, десь до 800 чоловік таких є. Це по всій Україні? Ні. Це по місту Луцьку. Це по місту Луцьку. На сьогоднішній день, якщо порівнювати, то в нас в районі 18 тисяч домогосподарств, які отримують субсидію, ну і 800 тисяч. Збиралося. Це досить велика така сума, кількість домогосподарств. Ну, але з кожним разом вона зменшується, і вже та верифікація, яка сьогодні приходить з Мінфіна, буквально от в перших числах вона надійшла, це по місту Луцьку 48 таких домогосподарств, де йде неспівпадіння поданої задекларованої інформації. Ось що це за такі зміни в січні 2022 року, що стосується верифікації документів? Це є додаткова перевірка декларацій, чи це якийсь новий облік? Закон про верифікацію вступив в дію ще в минулому році, і ми її постійно проводили. Це була верифікація, їх є декілька видів верифікації, але проводили ми ту, яку нам давав Мінфін для звірки. На сьогодні ми починаємо, отримавши доступ до різних реєстрів державних, превентивну верифікацію. Що це таке? Превентивна верифікація – це при прийомі документів у людини ми одразу починаємо по реєстрах перевіряти інформацію щодо майна, транспортних засобів, перетину кордону і такого іншого. На жаль, ще реєстри наші не є досконалими і в повній мірі інформацію, як таку, ми не можемо отримати і в подальшому все-таки ще спираємося на мінфіновську інформацію, викликаємо людей з підтверджуючими документами, але вже перші кроки робляться. Реєстри приводяться у відповідність, тому що задіяна не лише наша служба в наповненні таких реєстрів, баз даних. Ну, з часом це буде досить серйозна робота, яка убезпечить від нецільового використання коштів, від зайвих виплат і повернення їх до бюджету. Ви сказали, не тільки департамент соцполітики, поліція, хто ще, прокуратура, ну, бо вони зазвичай перевіряють, знаєте, інформацію про людей. Хто працює з такими? Ну, прикордонники, якщо це перетин кордону. Перетин кордону, прикордонники, державна реєстраційна служба, нотаріуси щодо майна, транспортні засоби, це МРЕО. Ну, абсолютно так. Абсолютно всі служби задіяні для створення державних реєстрів. Що з тими понад 40 домогосподарствами, які вже потрапили, як то кажуть, під такі санкції штрафні цього року вже? Вони повернуть ці кошти зі свого гаманця? Чи їх будуть якось відраховувати? Раптом цих людей немає грошей зараз. Не завжди інформація, яка попадає в верифікацію, є повною, і тому ми постійно викликаємо таких людей, які підпадають під перевірку, і вже вони первинними документами підтверджують або право, або на те, що вони не мали право на отримання певних видів допомог. В разі, якщо такого права вони не мали, безумовно, вони своїми коштами будуть повертати ті кошти, які були зайво отримані. Може бути судова тяганина в такому випадку? В разі відмови від повернення однозначно ми звертаємося до суду. Крім того, проходимо абсолютно всі інстанції судові. Це і апеляцію, і касацію. В разі, якщо... Тобто ми йдемо до кінця для того, щоб кошти, бюджетні кошти, в разі неправомірного отримання були повернуті до бюджету. Ви сказали про те, що неправомірно отримана допомога, або ж правомірно отримана, але це є дійсно кошти, якась допомога, яку отримали люди. Це можуть бути кошти з-за кордону,
які отримало домогосподарство, і їх, наприклад, не вказало, приховало, але вони пройшли через банківські рахунки, через СВІФТ перекази чи щось інше. Якщо вони проходять, то і відображаються вони в податковій, то однозначно такі кошти мають бути декларовані. Взагалі все, що людина отримує у вигляді свого доходу, вона повинна чітко задекларувати при подачі документів. Земельні ділянки, от це ж питання стосується так, от ми ж живемо в ринок землі, період ринку землі, і понад 100 днів минуло від цього ринку, який впровадився. От земля, це ж теж майно. Ви говорили там, якщо там мопеди, автомобілі, зрозуміло. Земля показується, здача в оренду земельної ділянки обов'язково має показуватися, тому що дохід включається для обрахунку субсидії щодо і інших видів державних допомог щодо оренди землі. Якщо продав. При продажі так само, навіть якщо людина отримує субсидію, і в цей період, коли вона отримує, вона здійснила продаж або купівлю земельної ділянки, незважаючи на те, що допомога вже або субсидія призначена в 30-денний термін, однозначно треба дати повідомлення письмове про такі зміни в домогосподарстві. Або телефонувати до вас. Або телефонувати, лінію, так. І запитувати про всі роз'яснення. Так. Я так от хочу, щоб підсумувати тему про субсидії. 2021-2022 рік усі можуть жити спокійно. Ті, хто 18 тисяч домогосподарств, які можуть зараз не переживати про зміни в мінімалці і в прожитковому мінімумі. Однозначно. Коли потрібно поквапитися, щоб подумати, будуть в них нарахування менші, більші. Це літо, осінь 2022 року цього нашого. Літом, безумовно, частині населення ми нараховуємо субсидію, вона получається, але більшість домогосподарств субсидію в зв'язку з тим, що іде збільшення доходу, будуть отримувати на опалювальний період. А там ще низка змін по зарплатах теж пропонується. Так. Але враховуючи те, що в нас сьогодні в місті діє двоставковий тариф на центральне теплопостачання, то я не можу сказати, що мала кількість домогосподарств має на неопалювальний період субсидію. Достатньо багато домогосподарств дійсно користуються субсидією, тому що двоставковий тариф все одно і літом ми сплачуємо за постійну складову тепла. Для того, щоб не залишитися без тепла взимку, потрібно думати про це і влітку. Так. Зміни, які стосуються вашої роботи, повпливали не тільки на те, що ми от гріємося вдома з допомогою тепла, але й про те, що ми маємо якось виховувати своїх дітей. І мало того, є ще певні категорії громадян, які можуть отримати гроші на муніципальну няню, якщо вони не можуть забезпечити повноцінного догляду. 2019 рік ця няня ввелася муніципальна в дію, але тепер ми маємо зміну по ній. Що в нас змінилося і хто взагалі користується такою послугою у нас на Волині, в Луцьку? З 2019 року на отримання коштів для забезпечення такої послуги мали абсолютно всі, хто мав дітей до трьохрічного віку. Пізніше були зміни, відбулися, саме надавалася така виплата тим батькам, які були працевлаштовані і не могли самотужки доглядати своїх дітей. Тобто не в декретній відпустці, так, тата і мама працювали, працюють. Так. Якщо ми говоримо сьогодні, то знову ж таки в кінці року відбулися зміни. Зміни досить значні. Стосуються вони насамперед тих, хто найбільше потребує такої державної підтримки. В першу чергу це стосується і самих нянь, які доглядають. Раніше було обмеження, якщо це няня фізична особа-підприємець, вона могла доглядати не більше як 3 діток, а юридична особа не більше як 10 дітей. На сьогодні такі кількісні обмеження зняті, і вже ми не контролюємо, яку кількість дітей така няня доглядає. Тут же питання стоїть суто перед батьками, як вони довіряють няні і яку чи кількість, підходить, так, вона чи підходить вона їм. І вибір батьків, саме з ким заключати договір на такий догляд. Крім того, обмеження стало і по самим сім'ям. Тепер, незалежно від того, працюють батьки чи не працюють батьки, абсолютно всім не буде виплачуватися така допомога, а буде вона виплачуватися сім'ям, які мають двоє і більше діток.
будуть виплачувати сім'ям там, де виховуються дітки з інвалідністю, сім'ям там, де діти не мають інвалідності, але мають дуже складні захворювання, і онкогематологія, і орфанні захворювання, діти з цукровим діабетом, інсулінозалежні. Тобто такі от складні категорії. Крім того, сюди підпадають під цю допомогу сім'ї, там, де є один із батьків особа з інвалідністю. Ну, як я вже сказала, сім'ї, де виховується більше, ніж двоє дітей. А вік має значення цих дітей? До трьохрічного віку. А якщо, наприклад, там двоє і більше, то, мовно, візьмемо троє дітей, двоє вже дорослих, а одненьке маленьке? Ні, до трьохрічного. Всі мають бути до трьохрічного віку. Це так фактично мама один за одним має мати діток. Ну, або тріння, або двійня. Взагалі, яка сума передбачена на одну родину, в якій є або двоє і більше діток, або є дитина з інвалідністю, або, наприклад, є один із батьків, хто має такі потреби? На кожну дитину виплачується 2100 гривень. Тобто, якщо двоє дітей, це вже йде 4200. Ну і... Хто допомагає шукати цю муніципальну няню? Як ви включаєтеся в цей процес? Якщо хтось прийде і скаже, зараз почує наш ефір і захоче собі мати вдома таку помічницю? В принципі, не покладено на департамент соціальної політики саме шукати няню. Ці послуги, я скоріше всього думаю, що рекламуються через інтернет. Це тобто особисто батьки це підшуковують? Це особисто батьки підшуковують, мають бути просто або підприємець з певним кведом. Дуже часто оформляють підприємців саме на бабусь, їм ще йде стаж, і крім того, вони за певну суму можуть доглядати своїх внуків. Тобто це не є виключення. Це не є порушенням? Ні. Абсолютно. То бабуся може собі так 200 підзаробити, фактично так, будучи в одній родині, і ще й маючи підприємця, і будучи муніципальною нянею, там так, 60+, умовно, правда? Ну, я не кажу, що це поголовно, є дійсно няні, є юридичні особи, які надають такі послуги, і дуже багато таких... Як часто користувалися цим, коли було дозволено усім використовувати муніципальну няню? А погодьтеся, 2019 рік кожен міг собі попрацював, так, ну, тато і мама собі отримати кошти від держави. Найбільший бум пішов у нас в 2020 році. У нас користалося 570 сімей такі. У 2021-му, враховуючи вже ті обмеження, які були... Вдома батьки на карантині, правда? Так. 75 сімей скористалися саме такою послугою. Ну, карантин плюс те, що батьки повинні працювати все-таки, а не бути в декретній відпустці, воно вплинуло на кількість надання такої допомоги. Як ви думаєте, ці такі звужені вже вимоги до муніципальної няні, які зможуть працювати саме в особливих сім'ях, з особливими дітьми і категоріями, звузить такий перелік, так, як ви думаєте? Так, зменшить і зменшить значно. От ще щодо дітей. Наскільки змінилися виплати? От що стосується саме по народженню дітей? Усі говорять, що в Україні демографічна криза, але просто, щоб її виправити, часто піднімають виплати на народження першої, другої, третьої дитини. Чи є тут зміни в цьому році? Сьогодні так питання не стоїть щодо того, яка дитина перша, друга чи третя. Сума виплачується всім однаково, а незалежно від кількості дітей в сім'ї. Кожного разу однаково? Так, в 2021 році це була 41 280 гривень, і виплачувалася вона поступово на протязі 3 років. Планується з 2022 року цю суму збільшити до 50 тисяч гривень на одну дитину. Якщо народжується трійня, на кожну дитину так, передбачено 50 тисяч гривень. А скільки одноразово дають одразу? Тому що навіть теж кожен пригадує декретну відпустку, там кожного місяця приходила певна сума. Але десь якийсь відсоток є такий, який приходить? Є. Одноразово виплачувалося 10 тисяч 320 гривень, а потім 860 гривень виплачується щомісяця. Так.
Пакунок малюка – це ще така, як то кажуть, новинка нашого часу. Хто народжував раніше, як то кажуть, ще не встиг отримати пакунка малюка, але він є. Було дуже багато спорів, хто пригадує, в коробці видавати, в натуральному вигляді, комусь це було дуже потрібно. Потім була спеціальна картка, яку можна було товарити в певних магазинах. Що в нас тепер? Взагалі це іде як пілотний проєкт нашої держави. Він був розрахований до кінця 2021 року. Сьогодні ця постанова продовжила свою дію і буде застосовуватися вона продовжена до 2023 року. Тобто цілий рік батьки зможуть ще отримувати батьки новонароджених отримувати такий пакунок малюка. Отримувати його можна, як ви вже сказали, як в натуральній формі, так і грошовій, але знову ж таки безготівковій формі. Надається виплата ця на спеціальні рахунки, відкриті в Приватбанку. Видається одержувачу карточка саме на пакунок малюка. І придбати за ці кошти можна певні товари і в певних мережах магазинів. Мережі магазинів зазначені на сайті Мінсоцполітики. Закупити за ці кошти можна або одежу, або продукти харчування. Це, що стосується суто дітей, або ж для мами засоби гігієни можна придбати. Яка це сума? Тобто, наприклад, якщо пакунок малюка, ми розуміємо, що там є весь необхідний перелік. От я плюс-мінус попередньо пригадую, можливо, я помиляюся, 5 тисяч гривень. Вона коливалася, на сьогодні це буде сума в 6300 гривень. Більше. Так. Ціни зросли. Зростає прожитковий мінімум, відповідно, і зростає сума самої виплати. Отже, розраховувати можна на 6300 гривень. І на цю суму можна придбавати товари, як я вже казала, одежу, засоби гігієни, іграшки, продукти харчування для дітей. Знову ж таки, хочу наголосити, що звернутися можна за отриманням пакунка малюка як в заклад, де народжувалася дитина, так відмовитися там і отримати або ж у вигляді коштів, саме через Департамент соціальної політики, але звернутися треба на протязі 30 днів після народження дитини. Крім того, якщо дитина народилася або не в Україні, або поза межами пологового будинку, в такому випадку однозначно отримується пакунок малюка через органи соціального захисту. Трошечки спростили для батьків саме отримання такої допомоги ще і тим, що раніше необхідно було в закладі охорони здоров'я, де народжувалася дитинка, брати довідку про те, що вони не отримували там пакунок малюка. І тоді вже звертатися до нас. На сьогодні ця вимога знята, ми самотужки перевіряємо факт отримання або ж знову таки не отримання такої допомоги, і тоді вже призначаємо таку виплату. Ви сказали, пані Вікторія, на початку відповіді про те, що 23-й рік, от вже який настане через рік, він буде останнім. Чи це цей 22-й буде останній, по 23-й ще до пакунку? По 23-й рік. Але це є пілот. Так як тут було по 22-й рік, і в кінці року продовжили, то, можливо, і в наступному році це буде проведено так само. Ви знаєте, я коли ви сказали про думку щодо того, що можна витратити тільки на певні засоби гігієни або харчування для дитини, це подібно на 1000 ковідну, яку отримують усі. Я от хотіла запитати, нас пенсіонери слухають, з 15 січня вони зможуть купувати ліки за цю ковідну 1000. Чи впливає ця 1000 на їхні субсидії? От раптом. Ні. Ні. А вже питали, мабуть, вас так, про це? Так, питали, але ні, вона не декларується, не потрібно. Дякую вам, пані Вікторія, з усіма святами вас. Нагадаю, що в нашій студії була Вікторія Майборода, директорка департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Але я вам раджу не перемикати, дізнатися про всі зміни цього року, 2022-го, у продовженні випуску на тижні.
Олія, цукор, м'ясо, овочі, молоко. Державна статистика України назвала ці продукти, які значно зросли в ціні. Початок 2022-го. Через збільшення вартості газу для підприємців вже показують націнку на овочі, які особливо вирощуються в теплицях. Ну а ще зросло у ціні м'ясо і навіть борщовий набір. Що про ці націнки говорять самі ж підприємці? І чи варто одразу після Різдва чекати на чергове здорожчання? Розкажуть мої колеги. Новорічні приготування позаду. Поки українці доїдають вже минулорічні салати, ринки та магазини пустують. Ну, після вихідних нема нікого. Але вже за день 2-кілометрові черги повернуться. Адже лучани масово готуватимуться до святкування Різдва. Поки ж, кажуть підприємці, є можливість закупитися продуктами за старими, ще минулорічними цінами. Ціни не піднімаються, ніхто ще ж нічого не получає. Але вони вже встигли піднятися напередодні Нового року. Попри мінімальну націнку, кажуть підприємці, ціни все одно кусаються. Звичайний помідор шалено дорогий, 60 гривень. Огірок корнішон 120, гладкий 100 гривень. Ну, чері нема зараз, коктейльний помідор, то він такий 70-80. Ну, це що в мене, то 70. Якщо чим дрібніший, тим буде дорожчий. А от вартість кілограма мандарин вже стартує від 50 гривень. І це ще не кінець. З новими поставками, кажуть продавці, ціни знову ж таки зростуть. Наскільки, й самі прогнозувати бояться. Зі складу їде вже дорожчий товар. Ну, і відповідно, якщо нам дадуть дорожче, нам прийдеться дорожче його реалізувати. Підвищення цін нам теж не подобається. Ці продукти, які от вже нам приходять, отримуємо ще товари, то вже по нових цінах. Ну, ми цін не піднімаємо. Після свят попит на товари спаде. Тоді, ймовірно, дещо знизяться і ціни. Після Різдва впадуть однозначно. Так як каже Утаж, просто зараз пересвятковує, так як нас в Україні завжди тільки свято, починають піднімати ціну. До таких цінових стрибків в період новорічно-різдвяних свят вже звикли, тож стараються до цього підготуватися. Ми завжди перед святом закуповуємо раніше товар, щоб на свята ціни не піднімали, щоб людей не шокувати цінами. Завчасно дбають про продуктовий кошик на свято і покупці. Не їсти. Ну, я сміюся. Ну, треба, я, наприклад, на базарі стараюся взяти все. Дешевше там чи в магазині? Та ж певно, що дешевше. Там можна поторгуватися трошки, можна вибрати. Вже скупилась, положила, замаринувала, вже ж чекаю. Але скаржаться, що року такі святкові націнки переживати все важче. Адже ціни ростуть, зарплата – ні. Повинна якась бути якась комісія, що повинні контролювати за це все. Ніхто його не контролює, ніхто його схотіли, підняли, схотіли, опустили. Ну, хто що хоче, та й робить. Водночас в уряді запровадили державне регулювання цін. Щоправда, лише на батон та олію. Зокрема, заборонили встановлювати націнку на ці продукти більш ніж на 10%. А про їх здорожчання зобов'язали повідомляти завчасно. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. В Україні від 4 січня дозволили робити бустерну дозу вакцини проти COVID-19, незалежно від того, якою вакциною вони до цього періоду щепилися. Для того, щоб отримати щеплення, необхідно звернутися до будь-якого центру вакцинації. Мої ж колеги пішли перевіряти, як працюють центри вакцинації в новому році, чи є охочі робити третю дозу вакцини. До речі, саме ця третя доза вакцини продовжить термін дії COVID-сертифікату ще на 270 днів. Хтось ще доїдає святкові салати, хтось вже працює у поті чола, а хтось прийшов у мотоцикла, аби в новому 2022-му надолужити те, що не зробив у минулому році – вакцинуватися. Чи є у мотоциклах кілометрові черги, з'ясовували, відвідавши декілька пунктів щеплень. Після обіду на вакцинацію у пункт щеплень на проспекті Відродження прийшло лише 6 людей. Без жодних черг усі відразу зайшли в кабінет. Першим ділом – вимірювання температури і короткий інструктаж. 1-2 дні може бути головний, вільному та в тілі підвищення температури. Якщо таке щось буде, це не має вас лякати, це нормальна реакція на щеплення. Цей 20-річний хлопець – один з тих, хто досі не зробив жодного щеплення. Та й сьогодні, каже, не прийшов би, якби не потреба їхати в Польщу. Бо їде просто за кордон на роботу, але я боюся вакцинуватися. А якби не треба було їхати за кордон? Ні, то я б не вакцинувався. А чого вам страшно?
Бо боюсь опалів. Не серйозно. Та потреба перемогла страх. Хвилина, і Владислав вакцинований першою дозою. Тримайтеся. Все? Ну що, живі? Все? Так. Все нормально, я даже не понял. Сімейна лікарка, яка нині чергує у пункті вакцинації, каже, людей, які, як і Владислав, досі не отримали жодного ковід-щеплення, вистачає. Щоправда, більшість приходять вже за другою. На даний час черг немає. Ну, швидше за все, що це пов'язано з тим, що з святами люди не так активно вакцинуються. Ну, в день, напевно, 150 людей, десь в таких межах. Зараз менше поки свята. В наявності зараз в нас є Pfizer, Moderna і CoronaVac. AstraZeneca тимчасово немає. Після пункту вакцинації на відродження йдемо в дитячий пункт щеплень на Чорновола. Тут вакцинують дітей з 12 до 18 років. Черг, до слова, тут не було і раніше, бо задля уникнення скупчень в поліклініці організували попередній запис. Ми вакцинуємо двічі на тиждень, вівторок і в четвер, і цифра стабільна. 12 чоловік – це на 2 флакона. Тобто ми за місяць приблизно вакцинуємо 48 чоловік. Опісля йдемо з'ясовувати, чи є черги у центрі вакцинації на проспекті Волі. У коридорі пусто, а у кабінеті лише один чоловік. І хоч прийшов за другою дозою, вже розпитує про третю. Ви да. Хочете щепитися вже третьою, так? Ну, через півроку, думаю, так. Чому вирішили? Ну, не знаю, ще поки побачимо. Будемо бачити, як буде діяти друга вакцина. Щодо додаткової третьої дози, то її колять як у пункті щеплень на відродження, так і тут, на проспекті Волі. Вакцинують лучан і бустерною дозою. Що додатково, що бустерну, кажуть медики, вводять після другої. Однак між ними обома є різниця. Доза, так звана додаткова доза вакцинації вводиться пацієнтам, які перенесли трансплантацію ВІЛ хворим, які на імуносупресивні або імуномодулюючі терапії, тобто в яких є ослаблений імунітет. Додаткову дозу, каже сімейна лікарка, краще отримати від 28 днів до 3 місяців після другого щеплення. Роблять її тією ж вакциною, що й попередні. На термін дії ковід-сертифікату додаткова доза не впливає. Трохи інша ситуація із бустерною дозою. Бустерна доза, яка вводиться через оце 6 місяців, вона подовжує термін сертифікату на 270 днів. Для бустерної дози використовується Pfizer, Moderna, тобто МРНК вакцини. Незалежно від того, якою була перша-друга доза зроблені. Бустерна доза потрібна, щоб посилити ефективність вакцини, яка з часом знижується у всіх щеплених людей. Нині її дозволили колоти медикам, співробітникам інтернат-будинків та людям за 60. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Ну а поки на водійських посвідченнях немає позначки про стан здоров'я, вакцинацію чи то дозвіл на трансплантацію. До речі, остання відмітка є на європейських посвідченнях водія. З нового року усі, хто прийшов складати іспит до сервісного центру МВС на авто з механічною коробкою передач, отримає водійське посвідчення з відповідною позначкою. Той, хто складатиме іспит на автоматі – теж. Ще одне нововведення 2022-го, про яке ми розкажемо далі. Оновлене водійське посвідчення. В Україні набули чинності нові правила видачі документу. Відтепер там будуть ставити позначку про тип коробки передач автомобіля, на якому учень складав практичний іспит на водіння. Ці нововведення запроваджуються для того, щоб адаптувати національне посвідчення водія до європейських зразків. Відповідно новим правилам, на чому вчився, на тому й матимеш право їздити. Тобто, якщо їздив на автоматі, то кермувати механікою вже зась. Плюс в тому, що людина навчилася, то менше ДТП буде, а мінус – це обмеження ж прав людини. Як, наприклад, інженер-фрезерувальник може працювати топ-менеджером? От банальний приклад. На що навчився, там і працюй. На території Волині діє 44 автошколи. Автомобілів на механіці однозначно більше. Керівниця автошколи Наталія Семенова розповідає, автоматичною коробкою передач більше цікавляться жінки, механікою – чоловіки. Хто зна, за який транспорт доведеться сісти.
навчання на механіці дає право керувати транспортним засобом собі і автоматом, і механікою. Тобто, ну, два плюс. А ціна навчання, що на механіку, що на автомат, одна та сама. Сам макет водійського посвідчення не зміниться. На титульній сторінці у 12-й графі з'явиться цифра 78. Вона означатиме, що водій навчався і складав іспит на автомобілі з автоматичною коробкою передач. А це увесь транспорт, де немає педалі щеплення. Якщо цієї позначки немає, то й немає обмежень щодо типу коробки. У сервісному центрі МВС наголошують, нововведення не для всіх. Не потрібно хвилюватися водіям, які вже мають посвідчення водія, і їх ці нововведення не торкнуться. Такі нововведення кажуть ще один крок до того, аби водійське посвідчення відповідало міжнародним стандартам. Тож на часі відмітка про згоду і незгоду водіїв на донорство органів у випадку смерті на дорозі. Людина вже завчасно приймає рішення, чи вона готова стати посмертним донором. Якщо у випадку щось трапиться на дорозі, да, її не можна буде врятувати, тобто вона зможе врятувати іншу людину. Хоча посвідчення нового зразка, які видають в Україні з 2011 року, цілком відповідають вимогам до документів, що вказані в законодавстві країн Євросоюзу. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, 12-й канал. Ну, а якщо вам не вдалося разом із родиною в цей час поїхати на Різдво в Буковель чи побачити гори Прикарпаття чи українських Карпат, у нас є краєвиди, які згодом можна буде вважати перлиною краю. Найвища гойдалка в Україні у селі Поромів Володимирського району. Наша Ольга Матвієва там побувала і готова показати її вам. Одна із найвищих на Волині і водночас в Україні. Ця гойдалка у селі Поромів є туристичним магнітом області, адже її висота становить 11 метрів. Із виглядом на мальовничі краєвиди села і 10-ту шахту. Ідея збудувати рекордну гойдалку у селі Поромів, що неподалік Нововолинська, виникла у голови громади. Олег Савчук ділиться, побачив схожу на відпочинку в Карпатах. Втім, на Волині тепер красується в рази вища. У нас там на території біля села Поромів і Петрово є такі, якби, невеличкі, можна сказати, гори. Їх по-народному називають Мітєві. Там колись жив такий житель Мітя, і так і пішла назва. І вже, ну, безпосередньо, ну, цю локацію вибрали там, так як, ну, місцевість така, має висоту 250 метрів над рівнем моря. І хоча звели гойдалку в листопаді і нині погода зовсім не льотна, туристів у селі, кажуть місцеві, побільшало. Їздять до нас, дуже багато їздять, питаються за неї, молодь їздить, грається. А ось кого б ми не запитали серед самих мешканців села Поромів, на туристичному об'єкті не гойдався ніхто. І навіть не бачив його вживу. Про його появу знають з новин чи газет. Просто немало коли, бо я сама на себе працюю, то хочеться потургувати. Та йти мені старому, то на ту гойдалку зробили для молодежі, не для нас. Якби ще колись корови пас там, то може б гойдався. Тих, хто молодша, лякає дорога, особливо в таку пору. Єдині, кому і на відстані, на болоту байдуже, дітлахи. Їм рекордна гойдалка неабияк до вподоби. Там є глина, туди не доїдеш в такий день. Там треба суху, хорошу погоду. Тільки погано, що місцеві дітлахи туди їздять. І як хтось впаде, ніхто там не побачить і не почує. Оце ж одне. Людей немає взагалі там поле. Зручний доїзд до одного із туристичних магнітів Волині буде, каже голова громади, але з часом, адже нині є актуальніші проблеми. В Поромівській громаді 18 населених пунктів, і перш за все потрібно за них дбати. Якщо ми почнемо робити дорогу безпосередньо до цього об'єкту, то деякі люди можуть це не зрозуміти. Але, ну, на даний момент є багато людей, які готові допомагати. Це підприємці, меценати. Сама ж гойдалка обійшлася громаді близько в 10 тисяч гривень. І вже влітку на території біля неї обіцяють провести яскраві українські фестивалі. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну а поки ми збирали для вас новини про ціни, нові тарифи, зміни в документах, субсидіях та пенсіях, Україна почала святкувати Різдво Христове – одне з найбільших свят усіх православних християн. Традицією Різдва в Україні незмінно є куття і колядка. А ось які колядки зібрала моя колега Ангеліна Гущина. Далі. Ето хата багата, мають чим обдарувати. Хазяйка багато! Хазяйка! Чи поколядувати пустите?
Саме так, не минаючи жодної домівки, з давніх давен віншували українці на Різдво. Щоправда, з часом традиція ходити великими групами від хати до хати у народних вбраннях та з різдвяною зіркою почала втрачати популярність. Мешканці волинських сіл розповідають, вранці 7 січня ходять колядувати діти, а вже на вечір інколи приходять дорослі. Йдуть цілий день і цілий вечір. На Щедруху теж ходять. Дітвора, зранку дітвора, ввечері старші ходять. З клубу ходить вокальна група наша, ходять. Клубні від церкви ходять колядувати, від хати до хати. Від церкви ходять жіночки старші. Колядників, кажуть, у селах вистачає. Та й ходять, і з Доротиш приїдуть, і звідки хочуть приїдуть, і цигарі приїдуть, і ходять. Пандемія, розповідають, мало кого лякає, бо Коляда у Різдво – справа свята. Свята справа, так. Да. Ковід то таке, але воно було і хай воно буде далі. Хоча деякі сім'ї все ж вагаються, чи пускати цьогоріч дітей колядувати. Що то зараз такий час, що неспокійний, то трохи страшно пускати. На церкву ми колядуємо, то теж так, і хочу йти, і не хочу, бо боюсь. Все ж, що така традиція існує, люди раді. І зустрічати колядників готуються завчасно. Дуже хочеться слухати ту колядку, тому що це по-перше, це прославляють Бога, це дуже весело, ну і взагалі це дуже класна традиція. Зарані готуємося, бо ж зараз, і, як то кажуть, дрібних грошей немає. Ну зараз і дають, я ж не так, як колись пороблю, бо зараз що за рубель купиш. Побіждають по 5, по 10, як смотрає, як заходять, якщо багато гурт заходить, то й більше дають. Певно, що від Миколая відкладаємо ще. А от шкода чи не шкода от на такі речі віддавати гроші? Ні, не шкода. Люди ходять, колядують, хай колядують. Радо в свою хату пускають? Так. Грошей на таку справу, кажуть люди, зовсім не шкода. Навпаки, хочеться віддячити за колядку і добрі побажання. Вже, додають, з нетерпінням чекають Різдва, і двері радо відчинятимуть усім. Сльоза впускається і все, і аж душа радується. Мені дуже приємно, як до нас заходять, особливо такі дітки. Ну, всі, ми всім раді. Це наше, українське, і його не можна знищувати, його треба розвивати. Серед юних колядників з досвідом зустріли ми лише одного. Чи піде цьогоріч, каже, не знає. Втім, минулоріч колядував, аби заробити копійку для омріяних покупок. Гривень 500 бували. На що їх витрачав? Раз колонку купив. Так, більше нічого. Солодощі ще якісь кажеш, так? Ну. Та є у селах ті, хто беруться відроджувати традиції і з року в рік ходять, як колись, від хати до хати. До прикладу, у селі Той Кутковельського району традиції відроджує місцевий колектив «Шавлаєчка». Колядка в нас живе, жила і, мабуть, буде жити. Тому що є такі люди, які з нею не розлучаються. Ми збираємося в українське народне вбрання. Ми збираємося, хустинка має бути обов'язково. Ми беремо з собою зірочку. Без коляди то ні туди, ні сюди. Ходять віншувальники скрізь, де встигають. І по домівках, і по підприємствах громади. Дім, який не прийшли колядники, це такий нещасливий дім. Так що в кожну хату треба, щоб зайшли колядники. А з колядничків, щоб зайшов перший хлопчик або мужчина. Це дуже гарний знак. Це символізує добробут, злагоду, мир, спокій. Сил, кажуть, не шкода. До того ж, виконуючи таку добру святкову місію, втома зовсім не дається в знаки. Адже головне для них – дарувати людям радість, настрій і гучну колядку. Що були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і духмяні пампушки. Всім відкриті двері, нікому не закриваємо. І дуже раді. Ну і є таке повір'я, чим більше колядників завітає до вас на Різдво,
тим щасливішим буде у вас рік. Гроші між собою, розповідають учасники колективу, не ділять. Усе витрачають на розвиток культури у громаді і на колектив, аби костюми придбати і тішити мешканців яскравими концертами протягом року. Чи раді бачити колядників у своїх домівках, ми розпитали і в Лучан. Ну, як почую, що там співають, що таке допускає, якщо так, то я. Дякую. Пускаємо обов'язково. А як вам ця традиція? Дуже подобається. Дуже подобається. Воно мусить бути. Наскільки рано проходять? Я кажу, дуже рано, то не всім. Ну, зазвичай так, всіх. Та останній рік, кажуть, колядників у місті значно поменшало. Зараз не всі заходять в під'їзд і взагалі люди не ходять із-за коронавіруса. Ті менше, ніж минулі роки. Але все-таки приходять. На щастя, все-таки ще діти тримаються тих традицій. Все ж більшість волинян впевнені, традиція різдвяних колядувань має існувати і передаватися з покоління в покоління. А напередодні свята усім бажають смачної куті та гучної коляди. І щедрої долі хай Бог посилає і всіх береже. Христос народився! Славімо Його! Ангеліна Гущина, Дмитро Сердюк, 12-й канал. Нехай світла радість Різдва Христового буде у кожній домівці, у кожному серці, за кожним столом. Нехай ті, хто на сході береже наші кордони, не втрачає віри в Україну. Ті, хто святкує на роботі за кордоном, частіше приїжджають на батьківщину. Ну а ті, хто в розлуці, миряться. Ті, хто шукає найкращого, таки знаходять. 12-й канал вітає кожного по тобі екрану із цим святом. Бажаю вам найголовнішого – здоров'я. Бережіть себе і тих, хто поруч із вами. Обов'язково побачимося. До зустрічі!